Уявіть, ви просто йдете по квартирі та насвистуєте улюблену мелодію. І раптом хтось із рідних різко вигукує: «Не свисти, грошей не буде». Дехто навіть змушує негайно припинити. І додає ще страшніше: свистом можна накликати біду в дім. Але як кілька звуків могли налякати мільйони людей? Чому ця прикмета існує вже сотні років і досі передається від покоління до покоління? Невже звичайний свист справді може вплинути на ваше життя? Чи за цією прикметою приховується зовсім інша історія, про яку мало хто знає? Зараз розберемося. Сьогодні свист для більшості людей – це просто звук. Хтось насвистує дорогою на роботу, хтось під час прибирання, хтось навіть не помічає, що свистить. Але кілька століть тому все було зовсім інакше. Наші предки уважно прислухалися до звуків природи. Вони вірили, що світ населений невидимими силами. Кожен незвичайний звук мав своє значення. Особливе місце займав вітер. Сильний вітер приносив бурі, руйнував будинки, ламав дерева, нищив врожай і залишав людей без їжі. Через це його часто сприймали як символ хаосу та небезпеки. Свист дуже нагадував завивання вітру. Саме тому люди почали вірити, що свист у будинку ніби закликає вітер до оселі, а разом із ним можуть прийти сварки, хвороби, невдачі або бідність. Існувало навіть повір'я, що добробут може буквально висвистітися з дому. Але ще цікавіше те, що подібна прикмета існувала не лише в Україні. У багатьох країнах Європи люди також уникали свисту в приміщенні. Деякі народи вірили, що свист привертає злих духів, інші, що він відлякує домашніх духів-охоронців, які нібито захищають родину. Є ще одна цікава історія. Моряки здавна дуже боялися свистіти на кораблі. Вони були переконані, що свист може викликати сильний вітер і навіть шторм. У відкритому морі така віра була цілком зрозумілою. Одна буря могла потопити корабель і забрати життя всієї команди. Тому свист вважався небезпечним і навіть забороненим. З часом ці забобони перейшли й у звичайне життя. Так і народилася прикмета, яку ми чуємо навіть сьогодні. Але звідки взялася саме фраза про гроші? Є кілька цікавих пояснень. Перше пов'язане із побутом. У давнину люди дуже багато працювали. Кожна хвилина мала значення. Поки одні обробляли землю, лагодили інструменти чи доглядали худобу, інші могли стояти без діла і насвистувати. Згодом виникла проста логіка. Якщо людина багато свистить, значить, вона нічого не робить. А якщо не працює, не заробляє. Без праці не буде достатку. Так і народився вислів: «Свистиш, гроші висвистиш». Є й інше пояснення. Наші предки часто зберігали гроші просто вдома. Будь-яка втрата майна була великою проблемою. Тому вони вигадували різні заборони, які мали навчити дітей поводитися спокійніше. Свист у хаті вважався поганою звичкою. Дитину було простіше налякати прикметою, ніж довго пояснювати правила поведінки. Такі забобони працювали як своєрідні життєві уроки. І навіть коли справжній сенс забувся, сама прикмета залишилася. Цікаво, що й сьогодні багато людей автоматично просять припинити свистіти, навіть якщо самі вже не пам'ятають чому. Чи працює ця прикмета? А що про це говорить сучасна наука? Жодних доказів того, що свист може впливати на гроші, здоров'я чи удачу, не існує. Не було проведено жодного дослідження, яке підтвердило б цей зв'язок. То чому ж люди продовжують у це вірити? Психологи пояснюють це дуже просто. Наш мозок любить знаходити закономірності навіть там, де їх немає. Якщо людина посвистіла, а наступного дня втратила гроші або посварилася з кимось, вона легко пов'язує ці події. Та якщо після свисту нічого не сталося, такий день швидко забувається. Це явище називають підтверджувальним упередженням. Ми краще запам'ятовуємо випадки, які підтверджують наші переконання, і не помічаємо тих, що їм суперечать. Саме тому прикмети можуть жити століттями.
Вони передаються від батьків до дітей, стають частиною культури, і навіть ті, хто не вірить у них, інколи ловлять себе на думці, а раптом у цьому щось є. І тепер нам цікаво почути саме вашу думку. Чи забороняли вам у дитинстві свистіти вдома? Можливо, після цього справді траплялося щось дивне? Напишіть свою історію в коментарях. І якщо вам цікаво дізнаватися, звідки насправді взялися найвідоміші прикмети та забобони, підписуйтеся на канал. Попереду ще багато загадок, у які людство вірить вже сотні років,